ну, для початку приїхали в Регенсбург. Да, уже катаемся тут катер. Виходить, 2 годинки поспали, прийшли в 6 ранку, зараз вже 4 вечора. Тобто з 6 ранку я зараз з 8 на ногах. Представляєте, цілу ніч тусив, а зараз вже десь якого динамічне життя Євгенія Ніколаєва. Такі справи. Ну, далі будемо бачити. Це ще буде включати. Так, це мої яхти, можете показати. Макафарі, наприклад. Моя самолюбима яхта. Яхта, там де написано Джек або Євгеній Ніколаєв. Там саме. От, ми зараз розвертаємося, беремо якусь пісню. А що це? Все ідеально. Все круто. Добре, дякую. І так, дівчатки. Виїхали кататися на катері, так? Так. Розказує впечатлення. Впечатлення просто прекрасне. Сонце, вода, ми, катер. Так, Іліана, пару слов. Неймовірно. У мене одне слово на всі випадки життя. Приємного апетиту. Дякую. Як треба хавати йогурт. Йогурт треба хавати так, щоб весь корабль був в йогурті. Короче, вот такой у меня перекус получился. Ну ничего, сохраняем спокойствие, не волнуемся. Едем обратно. Уберут. 6 евро все-таки заплатили. Просто максимум вау. Так, нормально, да, так? 50 минут чисто пролетели, как за миг. Как... Такие дела. Да. Добрый день. Имя, отчество? Иоанн Васильевич. Собственно. Год рождения? 1533 Христова. На троне. Так, подожди, надо парочку фото сделать. Булава. Євгеній Хмельницький. Євгеній Хмельницький для ваших фото. Ти робиш ніби? Та, вже 42 секунди. 42 секунди, так. Керслік з Багрюсом, в мене ЗРГР, це там на Ферен, і Тома Аудер, Айн Кьоні. Го. Ну і, звісно, Пім. Пимп стайл, да, сис пимп стайл? Согласна. Да, давай, еще вот так фото. О, так фото сделаем. Такие дела, да. Остальные остались дома. Да, отдыхают. Хоть и дождь, но все равно. У нас этот влог путешествий. Да, влог путешествий. Да. Путешественник Евгений, путешественник... Юля. Все. Даймонд. Даймонд, Юля Даймонд. Юля Даймонд и Евгений. Да, Николаев. Ну да. Да, у меня даже не надо псевдоним мне придумать. Я все уже готово сразу, сходу. Так, находимся, где мы? В Регенсбурге. Хотел сказать уже в Аугсбурге. Такие не, дела. Аугсбург. Да, Аугсбург не то, да. Не то, не то. Ну, в общем, сегодняшний день. Ингольштадт село. Оценка Ингольштадта. Ну, поки мы гуляем тут минут 10, и нам кажется, что здесь село. Ріана. Подобається мені. Я люблю маленькі містечки такі. Такі. Це не тухляк, я люблю. Ми позагубили нашого бійця. Де наш боєць? Боєць. Боєць, ви тут? Тут є карабель. Боєць. Тут є зайць Урдіхайтен. О, зайць Урдіхайтен. Супер. Такі діла. Регенсбург, топ. То есть вот так, да? Да. Не, ну все реально прикольно. Хорошо, я понял. В общем, будем знать.
определили со статусом. Ну, в общем, фон прикольный. Фон прикольный. Вот, что еще рассказать? Сегодня мы... Подождите на цей брюка, какая красота. Так, зафиксировали. Вот мы смотрим на Гитлера. Гитлер. Ведите гражданина посла. Гитлер. Кабут. Ведите гражданина посла. Гитлер. Кабут. Кабут. В общем, зашли мы в автобус по-домашнему, вернее. В автобус. Да, в автобус. В ЦУК. Все промокли до нитки. Да, все промокли до нитки. А ну. Опа. Опа, опа. А в тебе які штанці? Да. Юля, а ти як там? Прекрасно, це амбре у вас. Я понял. А ви почему не приглашаете меня? Ну зараз я толкну вишаю. Бачите? То есть, ну, заїхали якось по-домашньому, знаєте. All inclusive class. Hilton ЦУК. Зоцезаген. Не, все снимают такие камеры. Чем мы можем вот так вот вдруг солнышко плодить? Можем вдруг что-то спрятаться. Зонт есть, имеется. Романтично. Да, романтика у нас вообще крутая. Романтический вечер. Все супер. Да. Все, переключаемся, сушимся. Это горячий мужчина. Горячий мужчина сидит. Самый горячий. Не, ну зачем ты зумишь? Смішності. Комічності. Так, дівчатка. Ну, як вам сьогоднішня подорож? Мені дуже сподобалось. А тобі, Юля? Мені теж. Іліана. Іліана. В смислі? Так оце моє профілі написано. E-L-E-A-N. Ну, так я тобі називаю E-L-E-A-N. E-L-E-A-N. Так Іліана називаєте. А може Ілька? Ну, так дуже. Ілька. Ні. Тобі Ілька. Іляна лучше. Ну точно не Ілька я назвала. Це як Юля, тільки Ілька просто. Ні, ну це трохи трудно. Юля, ти не забудь зараз.